Уявіть собі час, якому 7000 років, коли там, де сьогодні вирують солоні шторми, цвіли безкраї луки, а ріки несли солодку воду в тихе, прісне озеро. Це був справжній рай наших пращурів, прихований нині під товщею хвиль. Це час, коли народжувалась не просто виживаність, а незламна душа нашого народу, що пройшла крізь велику воду. Шелест очерету над тихою водою, плескіт весел, що торкаються спокійної поверхні озера, запах квітучого степу і молодої трави, і вологої землі, що щойно отримала весняний дощ. Відчуття нескінченного літа у долині, що лежить нижче рівня сьогоднішніх морів. Тут жили люди. Тут вони сіяли перше зерно і будували перші доми, і молились першим богам, і любили, і народжували дітей, і ховали мертвих. Тут була їхня земля, їхній рай. І одного дня все це пішло під воду. Назавжди. Вітаю вас у нашому нічному просторі «Шепіт давнини». Перш ніж ми зануримось у таємниці Чорноморської Атлантиди, прошу вас поставити вподобайку цьому відео. Це життєво важливо для розвитку нашого каналу. Підпишіться на «Давня історія України. Шепіт давнини» та активуйте дзвіночок. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався правду про велич наших пращурів. І, за нашою традицією, напишіть у коментарях, з якої країни чи міста ви мене зараз слухаєте і яка у вас зараз година. Ваші відповіді зігрівають серце нашого проєкту. Вода чекає. Починаємо занурення. Щоб зрозуміти Великий потоп, потрібно спочатку зрозуміти, яким було Чорне море до того, як стало тим, що ми знаємо сьогодні. Сьогодні Чорне море солоне. Його води з'єднані через Босфорську протоку зі Середземним морем. Рівень води приблизно на рівні Світового океану. Але так було не завжди. Приблизно від 12 до 7 тисяч років тому Чорне море було зовсім іншим. Це було велике, прісноводне озеро, замкнений водойм, що не мав зв'язку з Середземним морем. Рівень цього озера був значно нижчим, ніж сьогоднішній рівень Чорного моря, приблизно на 100 і більше метрів нижче. Що це означало? Що землі, які сьогодні знаходяться на шельфі Чорного моря під водою, тоді були сушею. Величезні простори родючих земель, долини, де текли річки, луки, де паслись тварини, місця, де жили люди. За оцінками вчених, площа затопленої суші у Чорноморському регіоні складає сотні тисяч квадратних кілометрів. Це величезна територія. Частина цих земель – узбережжя сучасної України, шельф Чорного моря, що прилягає до наших берегів. 7000 років тому ця земля не була морським дном. Вона була населена. На ній жили люди. Давайте спробуємо відтворити, як виглядало це місце. Ця земля, що сьогодні лежить під водою Чорного моря, велика долина, нижча, ніж навколишні простори, бо це колись було дно давнішого і меншого озера, оточена з усіх боків підвищеннями, Кримськими горами на одному боці, Карпатськими передгір'ями на іншому. У центрі долини – озеро, велике прісне озеро з темною чистою водою. Береги вкриті очеретом і вербами. У воді риба незліченна, бо озеро ізольоване, і риба розмножувалась у ньому тисячоліттями без зовнішніх загроз. Навколо озера луки і поля. Земля родюча, бо у низовинах ґрунт завжди багатший. Вода для зрошення поруч. Клімат м'якший, ніж у нас сьогодні, бо долина захищена від вітрів. Ідеальне місце для перших хліборобів.
І вони були тут. Люди неолітичної доби, що вже знали, як сіяти зерно і тримати домашніх тварин. Перші землероби наших теренів. Вони будували поселення на берегах озера, виловлювали рибу і збирали дикорослі рослини і пасли худобу на луках. Сіяли зерно на родючих ґрунтах долини. Вічний шепіт пращурів, він народився тут, у цій долині, що тепер лежить під водою. Як ми знаємо про це? Що говорить наука? Теорія Чорноморського потопу отримала широку увагу наприкінці ХХ і на початку ХХІ століть. Вчені різних країн досліджували дно Чорного моря і знаходили там сліди, що підтверджують – тут була суша. На глибинах, де сьогодні солона морська вода, знаходили русла прісноводних річок, берегові лінії стародавнього озера, відклади характерні для прісноводних, а не морських середовищ, і навіть сліди людської присутності. Дослідники виявляли на дні Чорного моря залишки давніх поселень. Не в усіх місцях і не завжди добре збережені, але достатньо, щоб зробити висновок. Українські вчені внесли важливий вклад у вивчення цієї теорії. Михайло Відейко і Леонід Залізняк і дані Інституту археології Національної академії наук України допомогли пов'язати ці морські дослідження з наземною археологією. Їхній висновок – подія, що відбулась приблизно 7 тисяч років тому і призвела до затоплення Чорноморської низовини, безпосередньо вплинула на формування трипільської культури. Люди, що врятувались від потопу, принесли з собою свої знання і традиції і стали частиною того великого культурного розквіту, що ми знаємо як Трипілля. Давайте зупинимось і просто побудемо там. В той останній день перед тим, як все змінилось. Літо. Спекотне і тихе чорноморське літо. Сонце стоїть високо, і долина парить від тепла. Повітря важке і ароматне, запах квітів і трави, і нагрітої землі. На березі озера – поселення. Кілька десятків хиж, зроблених з дерева і глини. Між ними – люди. Жінки, що молотять зерно, чоловіки, що полагоджують знаряддя, діти, що граються біля води. Рибалка повертається з човном, повним риби. Він причалює до берега і починає розвантажувати улов. Звичайний день, звичайна праця. Ніхто не знає, ніхто не відчуває. Немає жодного знаку, що цей день особливий, що після нього нічого вже не буде таким, як раніше. Де-не-де тривога. Може, земля тремтіла іноді. Може, вода у певних місцях ставала трохи солонуватою. Старі люди казали, щось змінюється, але ніхто не розумів, наскільки. Вечір. Сонце сідає за обрій. Відображення заходу у спокійній воді озера рожеве і золоте, і таке красиве. Втрачений берег. Він лежить там, на глибині, і пам'ятає цей останній вечір. Чи відчуваєте ви поклик тієї далекої води, що зберігає таємниці наших пращурів? Напишіть у коментарях. І тоді сталося. Приблизно 7200–7500 років тому, десь між 6 і 7 тисячоліттям до нашої ери. Точна дата досі уточнюється вченими. На заході, там, де Чорноморська долина підходила найближче до Середземного моря, вода почала просочуватись. Спочатку трохи, маленький струмок солоної середземноморської води, що знайшов шлях через перемичку на місці сьогоднішнього Босфору. Але вода невпинна. Там, де є шлях, вона йде. Там, де є щілина, вона її розширює. Вода розмивала породу,
Щілина ставала більшою, струмок ставав потоком. І в якийсь момент греблю прорвало. Середземноморська вода, солона і важка, ринула у Чорноморську долину. Водоспад висотою у десятки метрів, рев, що чути було за сотні кілометрів. Земля тремтіла від удару мільярдів тонн води. Солоний гнів. Океан прийшов туди, де його ніколи не було, де жили люди, де зростало зерно, де пасла худоба і плавали рибальські човни. Вода піднімалась. Не так швидко, як у кіно, але невпинно, день за днем, тиждень за тижнем. Берег відступав все далі і далі від тих місць, де стояли хижі. Спів затопленої долини. Він лунає і досі, якщо прислухатись до хвиль Чорного моря. Наскільки швидко відбувалось затоплення? Чи мали люди час врятуватись? Це важливе питання, і наука намагається на нього відповісти. За оцінками деяких дослідників, вода у перший момент після прориву Босфору піднімалась відносно швидко, можливо, кілька сантиметрів на добу. Але це означає, що протягом року вода піднялась на метри, протягом 10 років – на десятки метрів. Це не миттєвий потоп, що накрив усе за день, як у біблійних описах. Це тривалий процес, може, кілька поколінь. Але уявіть, кожне покоління бачить, як море підступає ближче, як береги, де колись жили батьки, тепер під водою, як потрібно переносити поселення далі і далі від берега. Перше покоління ще не розуміє, що відбувається. Думає, що це тимчасово, що вода відступить. Друге покоління вже знає, що не відступить, але пам'ятає розповіді батьків про береги, де виросли. Третє покоління народилось уже далеко від тих берегів, але легенди про великий потоп і затоплену землю живуть. Через тисячоліття ці легенди стануть частиною великих релігійних текстів різних народів. Потоп – один з найуніверсальніших сюжетів людства. І може це тому, що майже всі народи Євразії мають у своїй генетичній і культурній пам'яті спогади про цю реальну подію. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», щоб не пропустити нові відео. Як рятувались люди? Куди вони йшли? Відповідь підказує географія. Чорноморська долина з усіх боків оточена підвищеннями. На північ і північний схід відкриваються шляхи вздовж річкових долин – Дніпро, Дністер, Південний Буг. Ці ріки течуть на північ і на північ-захід. Від моря, що наступало, у глиб тієї землі, що стане серцем сучасної України. Люди йшли по цих річках. Не всі одразу, поступово, як вода наступала на їхні поселення. Забирали з собою найцінніше. Що вони забирали? Насіння. Це найважливіше. Зерно сортів, що вже були відібрані і адаптовані. Знання, як сіяти і збирати. Без насіння і без знань неможливо відновити господарство на новому місці. Худобу. Домашніх тварин, що були одомашнені і навчені жити поруч з людьми. Знання. Ті, що не можна нести в руках, несли в голові і передавали словом. Знання про землеробство, про будівництво, про ритуали, про медицину. І пам'ять. Пам'ять про затоплену землю, про рай, що пішов під воду. Ця пам'ять стане легендою. Ця легенда стане частиною душі народу. Великий вихід. Пращури несли з собою більше, ніж речі. Вони несли цивілізацію. Дніпро. Велика ріка, що тече з північних лісів до теплого моря. Але 7000 років тому Дніпро тік у зворотному напрямку для тих, хто рятувався. Від моря, що наступало на північ, до нових безпечних земель. Дніпровська долина – природний шлях.
По ній можна йти і влітку, і взимку. Вздовж берегів є їжа, риба і дичина, і дикорослі рослини. Вода поруч завжди. Уявіть колону людей. Вони йдуть уздовж берега Дніпра, несуть на плечах і на волокушах своє майно, ведуть худобу, несуть дітей на руках. Попереду невідомість, нові землі, де вони ніколи не жили, ліси і степи, що відрізняються від тієї долини, де вони народились. Позаду вода. Вона ще далеко, але вони вже знають, що повернутись не можна. Ці люди мужні. Вони не склали рук, не загинули у відчаї. Вони взяли свої знання і свою худобу, і своє насіння і пішли. Знайшли нові землі, побудували нові поселення. І на цих нових землях, родючих чорноземах середньої Надніпрянщини і Поділля, і Волині, вони дали початок тому великому розквіту, який ми знаємо як трипільська культура. Яку річ ви б рятували першою, якби море почало забирати ваш поріг? Напишіть у коментарях. Дніпро не єдиний шлях. Люди рятувались і по інших річках. Дністер. Ця ріка тече з Карпат на південний схід і впадала у Чорноморське озеро. Для жителів західної частини затопленої долини Дністер був природним шляхом порятунку. По Дністру люди піднімались вгору за течією, до Поділля, до передкарпатських рівнин, до земель, де потім теж розквітне трипільська культура. Дністровські трипільські поселення – одні з найдавніших і найбільших. Можливо, тому що саме сюди прийшла перша хвиля переселенців з затопленої долини. Південний Буг – ще одна ріка, що впадає у Чорне море і що вела переселенців на північ. Землі вздовж Бугу теж стали частиною трипільського ареалу. Три великі річкові шляхи, три потоки переселенців, три нові регіони, де давні жителі Чорноморської долини осіли і відбудували своє господарство. Поступово ці три потоки злились між собою, з'єднались з місцевим населенням, що вже жило на цих землях, утворили нову велику культуру. Трипілля – це не одна людина і не одне плем'я, це зустріч. Зустріч тих, що прийшли з півдня, з тими, що вже жили на цій землі. Зустріч двох традицій, двох знань, двох доль. І з цієї зустрічі народилось щось більше, ніж кожна з них окремо. Великий потоп – це не лише наукова теорія, це жива пам'ять, закарбована у легендах і переказах. У народній традиції багатьох народів, що живуть навколо Чорного моря, є легенди про Великий потоп, про воду, що прийшла і затопила землі, де жили пращури, про тих, хто врятувався і поніс далі своє знання і свою пам'ять. В українських народних переказах є відлуння цих подій, образи великої води, що прийшла і не відступила, образи людей, що рятувались і несли з собою найцінніше. Леонід Залізняк, видатний український археолог, що займався дослідженням давнього населення наших земель, звертав увагу на ці паралелі між реальними подіями семитисячолітньої давнини і фольклорною пам'яттю, що збереглась у народних переказах. Пам'ять народу – дивовижна річ. Вона зберігає відлуння реальних подій у формах, що зовні не схожі на реальність. У вигляді казок і легенд і образів, що передаються від покоління до покоління. Безодня забуття поглинула деталі, але суть збереглась. Велика вода, рятунок, новий початок. Ці образи, вони у нашій культурі, у наших легендах, у нашій підсвідомій пам'яті про те, що було до нас. Один з найважливіших висновків Михайла Відейка і його колег – прямий зв'язок між Чорноморським потопом і розквітом трипільської культури. Трипільська культура
з'являється приблизно через кілька сотень років після підрахованої дати Чорноморського потопу. Не відразу, але незадовго після. І вона з'являється саме там, куди вели річкові шляхи від затопленої долини. Вздовж Дніпра і Дністра і Бугу. Збіг або причинно-наслідковий зв'язок. Версія, яку підтримують українські дослідники, це зв'язок. Люди, що врятувались з Чорноморської долини, принесли з собою землеробські знання і традиції, і культуру, що вже мала певний рівень розвитку. На нових родючих землях ці знання дали нові плоди. Трипільські протоміста – ті найбільші поселення тогочасного світу, що ми описували в інших відео, можливо, виросли на основі знань, принесених з затопленої долини. Тобто велика вода знищила одну цивілізацію, але люди, що вціліли, побудували іншу, ще більшу, ще розвиненішу. Генетичний код незламності. Він народився тут, у тих людях, що не здались і не зупинились, і не загинули у відчаї, а взяли своє насіння і пішли далі. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни і яка у вас зараз година. Що вчені знаходять на дні Чорного моря? Які конкретні свідчення людської присутності? Це питання, на яке наука поступово дає відповіді. Підводна археологія – молода і дорога галузь, але вона вже дала перші результати. На відносно невеликих глибинах до 100 і 150 метрів дослідники знаходили речі, що говорять про сушу, яка колись тут була. Рештки дерев, що росли на суші і залишились на місці, коли їх затопила вода. Річкові відклади, де немає морських організмів. І сліди людської діяльності. Фрагменти кераміки, кам'яні знаряддя, залишки конструкцій, що могли бути частинами давніх поселень. Деякі з цих знахідок датуються якраз тим часом, коли, за теорією, відбувся потоп. Тим 6-7 тисячоліттям до нашої ери. Дослідження тривають. Технологія вдосконалюється. З кожним роком ми дізнаємось більше. Але вже зараз достатньо доказів, щоб стверджувати – тут була суша, тут жили люди. І потім це все пішло під воду. Втрачений берег чекає свого дослідника. Можливо, найбільше відкриття ще попереду. Давайте зупинимось. Відкладімо факти і теорії і просто побудемо там. Ніч на березі Чорного моря. Сьогоднішнього. Де-небудь на узбережжі сучасної Одеської або Миколаївської або Херсонської області. Море тихе. Дрібні хвилі лагідно набігають на пісок і відходять. Шелест рівний і заспокійливий. Сіль у повітрі і вологість, і запах водоростей. Зірки над водою. Тут, з рівного берега, небо здається величезним. І ви дивитесь на воду і думаєте. Там, на глибині 70-80 метрів, лежить земля. Земля, де 7 тисяч років тому жили люди, де текли ріки, де росли дерева, де дитина бігла до матері по зеленій траві. Все це там, на дні. Під тими хвилями, що так лагідно і байдуже набігають на пісок. Вічний шепіт пращурів. Море зберігає його у собі. Може, саме тому море таке глибоке і мовчазне, і таке схоже на пам'ять. Воно несе в собі тисячоліття. Вода пам'ятає, навіть коли земля забула. Ті, хто дивились наше відео про ДНК, пам'ятають, ми говорили про генетичну безперервність на землях України. Сьогодні ще один вимір цієї теми. Чорноморський потоп відбувся приблизно 7 тисяч років тому.
Це відповідає часу активного розповсюдження ранньоземлеробського населення по теренах України і Центральної Європи. Генетичні дослідження показують, що у цей час на наших землях відбувався значний демографічний рух. Населення змінювалось, не замінювалось повністю, але збагачувалось новими генетичними потоками. Один з цих потоків саме той, що йшов з півдня, з причорноморського регіону, з тієї зони, де відбувалось затоплення. Люди, що рятувались від Чорноморського потопу, вони принесли не лише знання і худобу, і насіння, вони принесли свою ДНК, свої гени, свою біологічну спадщину. І ця спадщина, вона теж у нас. Як частина тієї великої генетичної суміші, що складає сучасного українця, той незламний характер, що дозволив пращурам вижити після потопу, він записаний у генах, передавався через покоління і живе сьогодні у тих, хто не здається перед будь-якими випробуваннями. Хто конкретно прийшов на землі сучасної України після потопу? Що ми знаємо про цих людей? Перші трипільські поселення датуються приблизно 6-м тисячоліттям до нашої ери, тобто через кілька сотень років після підрахованої дати потопу. Це люди, що вже вміли вирощувати зерно і тримати домашніх тварин, що вже мали традицію будувати постійні поселення, що вже мали розвинуту матеріальну культуру, кераміку, і знаряддя, і прикраси. Звідки ці знання? Вони не могли виникнути на порожньому місці, вони мали бути принесені звідкись. Саме з затопленої Чорноморської долини, відповідають дослідники, там за тисячоліття до потопу формувалась землеробська культура, там відбирались сорти зернових і породи тварин, там накопичувались знання. І коли людям довелось залишити свою землю, вони взяли ці знання з собою. Перша хвиля трипільців – це рятівники цивілізації, люди, що в умовах катастрофи зберегли найважливіше і принесли це на нові землі. Їхній подвиг безіменний. Ніхто з них не залишив свого імені, але їхні справи дожили до нас у вигляді трипільської культури, що квітнула тисячоліттями. Народна пам'ять – дивовижна річ. Вона зберігає відлуння реальних подій у формі легенд і казок, і образів. У народній традиції різних народів, що живуть навколо Чорного моря, є спільні мотиви. Велика вода, що прийшла і затопила рідну землю. Рятунок тих, хто встиг піти вчасно. Нові землі, де відбудовується життя. Ці мотиви присутні і в українській народній творчості, хоча часто у трансформованому вигляді. Образи Великого потопу, що змив попередній порядок речей. Образи героїв, що рятують людей і тварин, і знання. Образ Ноя, тобто людини, що будує ковчег і рятує все живе, він теж відображає реальну пам'ять. Пам'ять про тих, хто мав достатньо мудрості і сміливості, щоб зібрати найважливіше і вирушити у невідомість. Наші пращури, що рятувались від Чорноморського потопу по Дніпру і Дністру і Бугу, вони теж будували свої ковчеги, не дерев'яні кораблі, а живі ланцюги родів, що несли з собою насіння і тварин і знання. І через 7000 років ми є результатом цього рятунку. Ми живемо тому, що вони не здались, тому що вони взяли своє і пішли далі. Великий потоп 7000 років тому – не єдина кліматична катастрофа в нашій давній історії, але одна з найбільших. Клімат завжди впливав на долю народів, що жили на наших землях. Потепління і похолодання, посухи і повені, зміна рівня морів і рік. Люди адаптувались завжди. Це і є та незламність, що ми успадкували. Після Чорноморського потопу – адаптація.
Трипільська культура, що народилась на нових землях. Після кліматичного погіршення у третьому тисячолітті до нашої ери – адаптація. Перехід до більш мобільного способу господарювання. Після приходу степових кочівників – адаптація, злиття культур і народження нових форм. Кожна катастрофа – не кінець. Кожна катастрофа – поштовх до змін, до нового пошуку, до нового початку. Ця логіка – не теорія. Це те, що записано у наших генах і у нашій культурній пам'яті. Перевірено тисячоліттями. Підтверджено кожним поколінням, що вижило і відбудувалось. Великий потоп не знищив наш народ. Він загартував його, зробив сильнішим і мудрішим, і стійкішим. Це і є вічний шепіт пращурів. Він каже: «Ми проходили крізь воду і виходили на інший берег». Чорне море сьогодні – живий архів. У його водах і на його дні зберігаються свідчення того, що ми описуємо. Є одна особливість Чорного моря, яка робить підводну археологію тут особливою. Глибинні шари Чорного моря безкисневі, там немає кисню, і тому не живуть бактерії, що розкладають органіку. Це означає, що дерево і кістка, і інші органічні матеріали на великих глибинах Чорного моря зберігаються набагато краще, ніж в інших морях. Деякі знахідки на дні Чорного моря збереглись з дивовижною якістю, хоча їм тисячоліття. Для тих прадавніх поселень, що пішли під воду, це означає надію. Їхні залишки можуть бути значно краще збережені, ніж ми думаємо. Дерев'яні конструкції, органічні матеріали, навіть, можливо, текстиль або шкіра. Коли технологія підводних досліджень досконалиться ще більше, можливо, ми зможемо побачити ці поселення такими, якими вони були, дати їм назви, дізнатись, як виглядали хижі, що їли люди, як молились. Це не фантастика. Це питання часу і технологій, і фінансування. Затоплена цивілізація чекає. На дні безодня забуття є скарби. Скарби знань про наших пращурів. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої подорожі під воду і крізь час. Ми уявляли тихе, прісне озеро і родючу долину, де жили наші пращури. Ми чули рев води, що прорвала Босфорську перемичку і затопила рай. Ми йшли разом з тими, хто рятувався по Дніпру, і Дністру, і Бугу, несучи з собою насіння, і знання, і пам'ять. Ми побачили, як з цього рятунку народилась трипільська культура, як загибель одної цивілізації дала поштовх до народження іншої, більшої і яскравішої. І ми зрозуміли, катастрофа не знищила наш народ, вона його сформувала. Та незламність, що ми успадкували, вона загартована великою водою. Вона випробувана 7000-літньою пам'яттю виживання і відродження. Пращури перейшли крізь воду і вийшли на інший берег, і побудували там нове місто, і посіяли там нове поле, і народили там нових дітей. Ми – їхні нащадки. Ми живемо на тому іншому березі, на землі, яку вони обрали для нового початку. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь вас вразила. Поділіться з друзями. Нехай більше людей знають про Чорноморську Атлантиду і про незламність наших пращурів. Підпишіться на канал «Давня історія України. Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година і що вас найбільше вразило у сьогоднішній розповіді. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!